Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Померла 57-річна жінка з Козови, яка була хвора на коронавірус. Це сталося вчора о 20-й годині, повідомив директор Козівської центральної районної лікарні Богдан Маркевич. До Козівської центральної районної лікарні пацієнтка поступила 30 березня. Далі в неї підтвердили COVID-19. Перебувала жінка в реанімаційному відділенні Козівської лікарні у важкому стані. За словами Богдана Маркевича, в пацієнтки була пневмонія. Її підключили до апарату штучної вентиляції легень. Ні з ким із-за кордону жінка не контактувала. Загалом від початку епідемії коронавірусу на Тернопільщині померли двоє людей. Це 68-річний житель Монастириського району та 57-річна жителька Козови. На Тернопільщині загалом COVID-19 підтвердили в 114 людей, розповів лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. У лікарнях Тернополя 20 хворих на COVID-19, ще двоє хворих перебувають на амбулаторному лікуванні, розповів начальник міського відділу охорони здоров'я Василь Данчак. За його словами, в тернопільській лікарні швидкої допомоги перебуває 9 хворих на COVID-19. Це житель міста Заліщики, троє жителів Монастириського району, двоє жителів Козови, житель села Острів Тернопільського району, тернополянин та жителька Бучача. Ще у 3 пацієнтів підозрюють коронавірус. У Тернопільській міській дитячій лікарні на лікуванні перебуває 11 пацієнтів з підтвердженим COVID-19. Семеро з них – діти. Дві дитини з Козови та їхній батько, в якого також підтвердили коронавірус, 8-річна дитина із Заліщицького району, дитина та її мати з Монастириського району, двоє дітей 13 та 14 років та їхня мати, в яких підтвердили COVID-19, теж з Монастириського району, і 1,5-річна дитина з Кременецького району та її мати. Двоє чоловіків з Тернополя, 55 та 62 років, в яких підтвердили коронавірус, знаходяться на амбулаторному лікуванні. Медики обстежили людей, які контактували з ними, COVID-19 не виявили. У Тернопільській міській лікарні номер 3 на ізоляції перебуває 6 тернополян, контактних з хворими на COVID-19. Загалом на самоізоляції перебуває 449 тернополян, каже Василь Данчак. Третю тернопільську лікарню перепрофілюють під шпиталь для хворих на коронавірус, якщо лікарня швидкої буде заповнена. Про це розповіла заступниця начальника міського відділу охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. За її словами, таке рішення сьогодні прийняв тернопільський штаб для боротьби з коронавірусом. У третій лікарні міста є 120 ліжок, каже Ольга Ярмоленко. Чому вирішили перепрофілювати третю лікарню на шпиталь, ми розповімо вам о 17-й годині. На сьогодні в Монастириській районній лікарні 22 хворих на коронавірус, розповіла виконувачка обов'язків головного лікаря медзакладу Стефанія Підгірна. 4 хворих в реанімаційному відділенні, стан хворих середньої важкості, 15 хворих в госпіталі, стан хворих двоє легкої ступені і останні середньої важкості. І 3 хворих знаходяться в ізоляторі для висіяння і вияснення коронавірусної інфекції. На апараті штучної вентиляції немає ні одного хворого, є 2 хворих, які періодично підключаємо до концентратора кисню. На самоізоляції серед наших медичних працівників знаходиться досить багато, тому що із 42 медичних працівників знаходиться 2 лікарі і 1 медсестра. Тобто на самоізоляції стан хворих їх задовільний. Захисних засобів, масок, рукавичок, халатів, комбінзонів, шльомів, захисних щитів, екранів. На сьогоднішній момент достатньо. Маємо запас на приблизно на 4-5 днів десь так. Є допомога і волонтерів, я щиро їм дякую, але є допомога обласної держадміністрації і районної ради, і є міністерство допомоги. Також у лікарні є 3 людей із підозрою на коронавірус, каже Стефанія Підгірна. За її словами, на сьогодні допомогу хворим на COVID-19 надають 15 медпрацівників. Загалом у лікарні 48 працівників, які допомагають хворим на коронавірус. Це окрім медиків первинної ланки та працівників швидкої допомоги. До цих 48 осіб входять лікарі, медсестри, працівники лабораторної служби, поліклінічного та приймального відділень, водії, які привозять хворих. Стефанія Підгірна каже, депутати районної ради виділили 40 000 гривень для премії медикам, які лікують хворих на коронавірус.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 13-ту годину на коронавірус захворіли 1 018 948 людей в 181 країні світу. Видужали 212 357 людей, померли 53 211 осіб. Найбільших хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 115 242 людини. Там видужали 18 279 осіб, померли 13 915. В Україні 942 лабораторно підтверджених випадки COVID-19, з них 23 летальних, 19 пацієнтів одужали, повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Загалом, як розповів Віктор Ляшко, коронавірус лабораторно підтвердили в таких областях. Їх ви бачите на екрані. На Тернопільщині, за даними обласного лабораторного центру, коронавірус підтвердили в таких районах. 82 випадки в Монастириському, 15 у Залішицькому, 8 у Козівському, 3 в Кременецькому, по одному у Тернопільському, Бучацькому та Бережанському районах та 3 випадки в місті Тернопіль. У Тернополі встановили 2 контрольно-пропускних пункти. Один на Миколинецькій вулиці, інший на Збаразькому КПП, повідомила речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. На Миколинецькому пункті, де побувала наша знімальна група, працює 5 осіб. 2 медсестри з 2-ї міської лікарні та по одному працівнику з патрульної поліції та міського відділу поліції, а також рятувальник. Там вони працюватимуть з 8-ї години. Зупиняють автомобілі, які в'їжджають у Тернопіль, і міряють температуру водіям і пасажирам. Водії поводяться толерантно, з розумінням ставляться до даної процедури. Все досить добре проходить. Зупиняємо всі автомобілі, але вибірково дивимося, найбільше звертаємо це на інші області реєстрацію. Якщо водії з температурою до 38, то тоді виходить, що лікарі надають йому довідку до свого лікаря сімейного, і він мусить звернутися. І також там йде про самоізоляцію і з лікарем своїм консультуватися сімейним. А якщо вже більше 38, на місце ми викликаємо швидку допомогу, і тоді вже лікарі будуть займатися з ним, перевіряти по даному вірусу, чи часом людина не заражена. На 13-ту годину на контрольно-пропускному пункті на вулиці Миколинецькій зупинили 100 автомобілів. У водіїв та пасажирів підвищеної температури не було, каже Назар Ядловський. У Тернополі планують встановити ще 8 таких контрольно-пропускних пунктів, каже речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Коли, наразі невідомо. Тернопільська родина долучилася до пошиття захисних масок для лікарів. Це Катерина Магула, учасниця громадської організації «Права молодь», разом зі своїм братом, матір'ю та батьком. Захисні маски шиють вдома. На відео ви бачите, як це відбувається. Сьогодні, каже Катерина Магула, планують зробити близько 100 масок. Передадуть їх медикам в районній лікарні області, а також українським бійцям на схід України. Шити маски члени громадської організації «Права молодь» розпочали в понеділок, 30 березня. Це роблять 6 людей, розповіла прес-секретар цієї організації Ілона Надала. За її словами, на суму 200 гривень громадська організація закупила нитки, тканину та резинки для пошиття масок. Їм безкоштовно надали волонтери. Загалом тканини вистачить на пошиття близько 700 масок. За цей тиждень пошили та передали лікарям 300 захисних масок. Більше про це дивіться в наступному випуску новин о 17-й годині. Сьогодні Тернопільський апеляційний суд продовжив термін перебування під цілодобовим домашнім арештом Володимиру Біляшевичу, одному з обвинувачених у вбивстві Віталія Гнатишина. Про це повідомив адвокат сім'ї загиблого Павло Ворода. За його словами, він перебуватиме під цілодобовим домашнім арештом ще 2 місяці. На сьогоднішнє засідання з'явився тільки один із обвинувачених, Біляшевич, щодо якого суд вирішив питання щодо продовження йому строку запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту. Щодо обвинуваченого Тардеха, суд був позбавлений можливості розглянути питання про продовження йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, згодом на те, що його адвокат Твердохліб не з'явився в судове засідання та не повідомив причини своєї неявки. Разом з тим суд вирішив відкласти за його клопотанням судове засідання на 6 квітня 2020 року, 10 годину, і забезпечити йому право на захист з Центру надання безоплатної правової допомоги адвокатам у випадку повторної неявки його адвоката Твердохліба в судове засідання чергове.
Нагадаю, 11 лютого цього року Тернопільський міськрайонний суд оголосив вирок обвинуваченим у вбивстві Віталія Гнатишина. Володимиру Беляшевичу призначили покарання у вигляді позбавлення волі терміном на 7 років. Сергія Терендеха засудили до 10 років ув'язнення. Обвинувачені оскаржили його в Тернопільському апеляційному суді. Нагадаю, Віталія Гнатишина побили в ніч на 30 червня 2018 року біля нічного клубу «Алюр» у Тернополі. Поліція затримала двох підозрюваних у скоєнні злочину 24-річного Сергія Терендеха та 25-річного Володимира Біляшевича. Сергію Терендеху інкримінують дві статті Кримінального кодексу України – хуліганство, скоєне групою осіб, і умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. Володимиру Біляшевичу інкримінують три статті – погроза вбивством, хуліганством із застосуванням вогнепальної зброї, носіння вогнепальної зброї без передбаченого законодавством дозволу. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня дивіться о 17-й годині.